гречку маслом, 82%. До речі, я запам'ятала, я теж це масло так люблю, 82%, а не менше. От скільки таких корисних лайфхаків? Ну, я хочу сказати, що я, напевно, правильно роблю, що я використовую майже всю продукцію від Ріплес. Мені подобається ваші виступи. І я хочу, маю для вас кілька подаруночків. Знаєте, до речі, це просто питання, знаєте, до речі, який улюблений смак нашого нутриціолога, нашого коктейлю? Полуниця. Все слухали, все знає, так, полуниця. В мене є для до вас кілька запитань. І перше саме в мене є до вас запитання. Хто перший правильно відповість, отримує ось цей саше, такий зручний, який можна і комусь подарити, а можна самому використати десь в дорогу. Відкріплялась. Так, перше запитання. Скільки комплексів представлено у нас в Нутріплас? Вісім. Сьогодні всі подарунки забирають. Так, наступне питання. З якого напою потрібно розпочинати свій ранок для того, щоб ваш кишківник і ваш повністю організм був здоровий? Так, тримайте. Наступне питання. Який комплекс з Нутріплас потрібен всім в осінньо-зимовий період для підтримки? Так, чекайте. Ні, на здоров'я. Імунітет. Який комплекс? А хто готовий назвати, що входить в той комплекс? В осінньо-зимовий період. Так, підтримка імунітету. Чим будемо підтримувати? Що це за комплекс? Вітамін С. Так, вітамін С. Що ще? Д3. А ну давайте, хто ще сьогодні не відповідав, я хочу подарунок. Д3, що ще? Або я манку. От назвати ще один головний компонент, зразу віддам. Куркумін. Ви що сказали? Куркумін, а ви бузина. А ще що? А ну думай. Спірнень. Ще що? Формула Д3. Формула. Жіночий комплекс. Так, і обов'язково жіночий комплекс мультивітамінів. Так, і останнє питання. Які потрібно вживати вітаміни для того, щоб ваше волосся було класним, не випадало, швидко відновилось? Який? Біотин. Так, а які це вітаміни? Хто ви назвати в нас? Як називаються? Ви в нас консультант? Да? B12, HCN-формула. Правильно. HSN. Hair Nail Skin. Скорочено. Так, це наш біотин, саме ці вітаміни представлені. Добре, я вам дякую за вашу участь, за активність. Переходимо з вами далі до нашого, напевно, улюбленого блоку, тому що є ті, на жаль, сьогодні я бачу, що небагато тих, кого ми будемо вітати, але ви знаєте, який висновок з того? Потрібно, що все попереду. Дуже великий потенціал вже тут. Ось, бачите, яка правильна відповідь. У вас стільки потенціалу, тобто тут не покрите поле, не покритий край роботи. Давайте я запрошую для нагородження сюди Ельміру Мурадя, нашого національного директора і нашого виконавчого директора Артема Яровського. Подивимося, хто і як в залі. І так, наші номінації – це нагородження нових статусів. Скажіть, будь ласка, чи є присутні Тетяна Поливчук, Наталія Комар, Рябко Наталія, Світлана Кондратенко, Світлана Вакулова і Олена Губська? Нема. Нема. Добре, йдемо далі. Наступний – Тетяна Кузьмич, Оксана Грабовецька-Вчура і Олена Ігнатюк. Немає, йдемо далі. Ольга Хруленко. Немає. Добре. Юлія Байло, Марія Кондратюк. Ну, раптом приїхали. Так, ну тоді у нас точно є в залі 18%. І це Катерина Іць. Вітаю. Так, Людмила Павлівка, Олена Довганюк. Подарить диплом. І давайте сфоткаємо. Так, зараз робимо фотографію. Хочу включити музику. Ви ж
страшно. Оплески, друзі!